Товариство, ну і заодно приймаємо опоросик. Родовий процес у нас почався і займаємося, можна так сказати, освоєнням наших поросяток уже в навколишньому світі після того, як вони з'являються на світ. Ну а максимально ефективно і гарно нам цьому дозволяє препаратик від компанії ЗВК Манісан, це сухий душ. Значить, щойно у нас поросятка з'являється на світ, поміщаємо його в відерце із Манісаном і гарненько натираємо його. Воно миттєво буквально на очах обсихає, і якраз от за допомогою цього препарату ми максимально швидко і максимально ефективно приводимо і якраз от нормалізуємо стан поросятки і осушуємо його, що не дозволяє відбуватися переохолодженням. Ну і вже потім після цього під інфрачервону лампочку поміщаємо поросятку. Буквально 5 хвилинок вони у нас тут погріються. Ну і вже після того помістимо їх до мамульки. Трішечки я прогавив опорос, тому безпосередньо ця от процедура сьогодні як ніколи буде доречна. Так що продовжуємо працювати.